Олександр Мусієнко, військовий експерт, у нас уже в гостях. Пане Олександр, вітаємо вас. Вітаю вас! Як завжди, треба розібратися, що відбувалося цього тижня. Цього тижня з власне нуля новини не дуже приємні. Відбуваються якісь, як це у нас охарактеризували локальні успіхи ворога, uh -huh. і нам цікаво, було провалля з допомогою. Нам не вистачало снарядів. Зараз 61 мільярд вже підписаний. І ми бачили на німецьких базах, вже пакувалися запаси. Потім ми чекаємо чешської, так званої великої допомоги Ось про цей. Величезну кількість набоїв, яка є. Що відбувається на лінії фронту? Коли під'їдуть нарешті ті набої, які ми так довго чекаємо, коли ми точно можемо застабілізувати те, що відбувається, вони вже прибувають. Ця зброя вже прибуває. Просто потрібен час для того, щоб акумулювати певні ресурси, тому що напрямок не один і завдання ускладнюється, і потрібно готуватися і до того, що загострення бойових дій можуть бути на інших напрямках. І відповідно зараз іде накопичення якраз ось цієї маси, яку можна буде ще більш ефективніше застосувати. Саме тому можна сказати, що на сьогоднішній день, в принципі, в межах тих ресурсів і засобів, які є, українські сили виконують абсолютно нормальне завдання. Я можу сказати, що ну, мабуть, ви бачили ось ця заява, яка була, і скажімо, ця, ця інформація про Бердичі, про Черетине. І mm -hmm. все, що неслося з цього приводу в інформаційній площині, мені відверто кажучи, не дуже сподобалось, скажу чесно. Оскільки я не поділяю думку того, що здійнявся певний гвал з цього питання ще з кінця минулого тижня, про те, що мовляв, хтось десь відійшов, хтось десь залишив свої позиції. І це абсолютно неправильно так розцінювати, тому що, по перше, ворог має перевагу. По-друге, наступ тривав давно. По третє, зброї не вистачало. По четверте, ресурси обмежуються. І сили вичерпуються на певних ділянках. Разом з тим, що сталося? Нічого не сталося катастрофічного, тому що не було Армагедону, як ми вже знаємо, можна сказати. Бо обвалу лінії фронту немає, ситуацію стабілізували, контрнаступальні дії на цій ділянці проводять. Разом з тим, це не означає, що ситуація стала, ну, скажімо так, легкою, тому що вона складна. Особливо в районі Часового Яру і особливо Давайте, на Покровському карти, напрямку. Наглядніше. Я було. можу сказати, що в принципі це є найгарячіші ділянки. Власне кажучи, отут це Покровський напрямок і очеретине те, про що я говорив. Тут характер дій російських військ він був спрямований на те, що вони пройшли. Висунулися фактично і намагаються фланги стабілізувати розширитись. В момент, коли вони хотіли стабілізовувати фланги, українські війська почали контратакувати. Можливо, почали контратакувати раніше, але дається в знаки, що не вистачало озброєння, не вистачало, щоби підійшли сили відповідні. Тому тут стабілізують. А напрямок так само Новопавлівський, тут теж гарячий ворог просувається в бік Курахового, але там, в принципі, їх зупиняють. Плюс Курахове має доволі такі укріплені позиції. Там така своєрідна, скажімо, фортеця з точки зору укріплення. І напрямок часів яр один з найгарячіших, де доволі такі жорсткі бої. І у ворога є шанси. Не можна сказати, що вони втратили шанси. У них є шанси там просунутися захопити ці висоти. Тобто це треба розуміти. Плюс у нас додався напрямок Куп'янський, пожвавились бойові дії. Ворог підступив, підійшов. А Лиманський напрямок стабільно там просування не фіксується. Куп'янський теж, але підійшло, і продовжується формуватись угрупування. Група «Сєвєр», Білгородська область. З неї виділилося цього тижня ударне угрупування Курськ, яке знаходиться знову загальний план в Курській області. Дякую. Тобто на півночі, ну і ось цей, цей контингент, який зараз збільшується в Білгородській області, відомо, що ворог там добудовує зараз злітну смугу на аеродромі. Так само вона помітна для прийому військово-транспортних літаків як аеродром підскоку, це означає, що а, така підготовка йде, це означає, що вони розглядають сценарії наступу, зокрема, з цього напрямку. Тобто, якщо порівняно з минулим тижнем, за цей тиждень. Охарактеризувалися і окреслилось те, що формується, хоч і невелике, але ударне угрупування військ з прицілом на Сумщину і з прицілом на Харківщину. Ну генерал Скібіцький, власне так і сказав з головного управління розвідки, що апетити в них виростуть до Сумської і Харківської області. Так тут треба просто розділити, що це не значить Харків і не значить Суми, тому що це різні речі, оскільки напрямок дії ворога і удари вони можуть полягати не в тому, щоб піти на Харків. Ні, вони не підуть на обласний центр, тому що сил недостатньо. Що вони будуть робити? В Сумська область це будуть рейдові операції, тобто диверсійні групи. 7 травня мета. буде. А? Мета. Зараз я поясню. А 7 травня буде інавгурація. Путіна він оголосить про те, що наносяться удари Україною по території Росії. Відповідно, він правий до санітарної зони. Треба запускати в Сумську область для створення цієї санітарної зони на Харківщину. Так само. Другий момент мета. Тому що буде надходити допомога, Україна буде концентрувати сили і свої угрупування відповідно на основних напрямках удару ворога. Що треба зробити, щоб цьому спробувати завадити? На думку російського командування, треба відтягти нас на північ, і треба створити дилему, поки допомога надходить. А де боронитися тут чи боронитися там? І відповідно, тому що боронитися однаково може бути складно. А результатом і напрямком основного удару має бути Донеччина як наслідок за російським планом. Це має дати можливості захопити всю Донецьку область. Ви вважаєте, що це відтягування сил і засобів? Відтягування сил. Я думаю, що вони можуть зайти. Більше того, вони розглядають сценарій, що вони зайдуть на Харківщину і сумщину, і вони вийдуть в потрібний момент. Вони не будуть там знаходитись постійно. Коли вони побачать, що вони просуваються тут на сході. У них, можливо, навіть зникне необхідність, вони підуть і самі перемістяться сюди. Програма Суперлюкс максимум на сході. На сході я думаю, що внаслідок цієї наступальної кампанії захопити всю Донецьку область. Це, це основна програма і це основний напрямок удару. Якщо вони захоплюють часів яр, скільки сказав, що це може стати питанням часу. Далі відкривається агломерація. Сврев'яська так. так. А, Плюс. А, але пам'ятаєте, Олександр, ми завжди говорили. Два роки війни ми говоримо, що не можна в такому активному режимі постійно наступати, все рівно, війська потребують видоху. Але російська армія зараз не показує того. Вона показує, що вона наступає навіть після. Ну, вони на межі. Ну, вони насправді на межі, вони йдуть на парах всіх своїх можливостей, вони сунуть, тому що вважають, що зараз для них це шанс. І вони вважають, що в чому зараз у чому ситуація, що показали очеретини насправді, чому треба було відходити звідси? Тому що характер і намір дії російських військ він був не в тому, тільки щоб прорватися. Він був в тому, щоб прориватися, як вони вважали, на слабких ділянках оборони і виснажувати позиції українських військ, що зараз хоче зробити Росія цими ударами. Вони хочуть виснажувати наші підрозділи, щоб їхні виснажені підрозділи за рахунок більшої кількості. Зрештою, і дещо не те, що менше виснажені, просто більше. Вони думають, що це дасть шанс для них. Але вони теж зараз воюють на межі можливості. Просто а у них яке є авіація. Вони бачить це вікно можливостей для себе. Для Росії? Так. Да. Ну вони бачать це травень-червень. Максимум перша половина липня. Все, тобто, ви хочете сказати, що ми аж е, до початку липня не отримаємо е, е, зброї? Ми і отримаємо, і але вони все одно вважають, що інерція, піде інерція, Вони вважають, що піде наступ. Вони зможуть десь просуватися. Вони прорвуть десь оборону і все одно будуть розвиватися. Про оборону наскільки вона міцна? Чи встигли ми збудувати оборонні рубежі? Оборонні рубежі є. А питання в тому, що оборонні рубежі потрібно прикривати від ударів російської авіації. З Чим є проблеми? На жаль, тому що не вистачає засобів. Відповідно, по цих оборонних рубежах прилітають каби, і життєздатність не всіх цих оборонних рубежів вона тривала. На жаль, плюс треба розуміти, що ділянки ось тут райони очеретиного. Це зараз тут фактично є певні висоти. Чому Росія наступала далі? Це все. Далі це яри. І відповідно там оборонятися доволі складно, тому що відкриті ділянки місцевості. Відкриті ділянки. А звичайно, це для Росії так само ускладнює задачу їм наступати по відкритій ділянці. Їх видно, їх вражають дрони. Але разом з тим складнощі в тому, що відкрита місцевість, вона доволі таки помітна. І тому, скажімо, вжимаються заходи для того, щоб ну, дублювати там, там є ціла мережа комбінацій того, як зараз створюються ці оборонні рубежі. Я завжди сварю себе за так. те, що ми даємо, так би мовити, надію, і знаєте, то я, на якусь вундервафлю, сподіваємося. Та? Ну, в даному випадку, Ф-16 після Великого дня з'явилася інформація. Скажіть, будь ласка, де вони можуть бути застосовані ці Ф-16 на тому малюнку війни, який зараз А Я почну, чи ви вірите в це, тому що ми вже так довго їх чекаємо. Сьогодні з'явився найвірогідніший і правильний прогноз цього приводу, і на що потрібно орієнтуватись? Постачання петріотів. Постачання петріотів прив'язано до постачання літаків. Поки не буде поставлено більше систем для того, щоб прикрити літаки. ці літаки, їх не буде. Треба сказати правду, тому що це прив'язано. До того що прямо потрібно прикривати зрозуміло заходи роззосередження, зрозуміло використання різних аеродромів. Зрозуміло це все буде, зрозуміло макети, про що говорять повітряні сили. Це і зараз. Якщо патріоти зайдуть туди на Харківщину, відповідно, той аеродром на Білого Рощині, він перестане існувати як локація. Правильно, так безумовно, це один із способів. Плюс або наносити по ньому ураження, удар. Тобто для чого вони будують цей аеродром? Аеродром насправді він не може приймати навіть іл 76 але деякі літаки типу АН він зможе приймати. У нього там злітна смуга 1800 метрів, довжину 50 в ширину. Тобто він орієнтований або як аеродром підскоку. Це що до чого це готується? Це означає, що потрібно буде дуже швидко використати. Це означає, що вони готують перекидання живої сили. Приклад Ростова-на-Дону аеродрому демонструє, що вони приймають щоденно десятки бортів іл 76 які везуть, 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 везуть живу силу. Тобто вона йде не залізницею, вона йде літакам, залізницею йде там інші а, засоби. Відповідно, це означає, що вони розглядають сценарій підготовки і а, підскоку туди певних груп, можливо, десанту, можливо, інших, для того, щоб вони звідти вже активніше переміщалися. Вирішують питання логістики, яке насправді там не таке просте. Ну я сподіваюся, що буде можливість цей аеродром насправді вразити. А оці заяви, які пролунали, зокрема від кількох країн в Британії, в першу чергу, про те, що тепер цієї зброї можна бити по російській території. Так. Чому вони пролунали просто зараз? І про що йдеться? Я думаю, що ми бачимо певне старання червоних ліній, яке було раніше, тому що міністерка закордонних справ Латвії про це сказала так. Лорд Кемерон про це говорить. Макрон знову ж таки згадав про війська. Це послідовна позиція, треба віддати належне і. Мені видається, що іде певне стирання ось цих і надання Україні додаткових можливостей, тому що якби нам було дозволено дійсно наносити удари по Ростовській області, по Білгородській області, тими ж атакамсами, ви розумієте, що питання логістики для російських військ дуже би ускладнилось. Бо дуже перший ускладнилось. потяг, вони своєю залізницею тестовою ми вже бачили, запустили нове. Ну вони ж запустили до Маріуполя окупованого. А mm -hmm. ділянка тут же ж має йти тут. Же ж план такий: тут має бути розгалуження. На Мелітополь і далі, і має піти потім на Крим. Вони поки що запустили до Маріуполя. І тут, і там же ж є гранітне, там же ж вразливі місця, мости через Кальміус. По гранітному на початку року наносили удар доволі таки успішний по мосту. Це відтермінувало. Але це виклик, я з вами погоджуюсь. Хай марсами. Да, були Е, да. кринки ситуація складна. Вони намагаються витіснити наші підрозділи з цього плацдарму і прихід атакамців. Скажіть, будь ласка, чи ці дві події вони зв'язані? Так, якщо ми говоримо про Крим, ну от дивіться, ми можемо моделювати сценарії в чому, що, наприклад, якщо тут зрозуміло, тут може бути залізниця, тут може бути так. альтернативне постачання, тут тільки кринки. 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 Так, я, так, про... я розумію. Да? Так, Ви так, так. Угу. я про кринки, тому що тут бачите, забезпечено залізниці. Тут тільки Крим забезпечує групування на лівобережі. Угу. Це означає, що це означає, якщо бити по логістиці в окупованому Криму логістика буде дуже проблемна. Ось тут. Mm -hmm. У них на Херсонщині це означає, що якщо вдарити ще паралельно по позиціях якраз на лівобережжі Херсонщини, за умови, якби в нас зараз були літаки, або коли з'являться літаки, я скажу так, є можливості розширення плацдарму. Тобто вони виникають, тому що це угрупування, ну у них будуть виникнуть точно складнощі з доставкою, з логістикою. Тому вони намагаються цю грижу вправити. А так безумовно, тому а... настільки активно. Більше того, я думаю, що історія про острови. А на Дніпрі це не просто mm -hmm. про те, щоб стримувати Дніпровську флотілію російську, яка організована, це про щось більше. Тобто, це про пошуки, все ж таки місць, тому що є розуміння, що Крим розумієте, дуже часто кажуть: от Крим треба демілітаризувати. Я погоджуюсь. Mm -hmm. А що далі? Ну тобто, що ми робимо далі? Перерізали сюди логістику, тут проблеми. Як можна цим скористатися? Цим можна скористатися, якщо складуться умови, якщо будуть сили і спробувати фактично цей плацдарм розширювати? Олександр, півтори хвилинки я б хотіла, щоб ви розказали в районі Балтії, що відбувається? Чи там е, спостерігається теж е, скупчення е, російської е, е, армії, чи підуть вони зараз на гібридний варіант просування туди? Ну, значить, Латвія там є сценарії. Ви бачите, угу. що Лукашенко публічно сказав, що він сіли спецоперації перекинув з Звітівська. Вони до цього, і ми це проговорювали, відпрацьовували сценарії таких марш кітків лісовій місцевості. Тобто, очевидно, що це сигнал про те, що такий сценарій розглядаються. Продемонстрували так, спецзагони. Угу. Якраз вони розглядають саме такі сценарії. Тому литовці дуже активно готуються. Наскільки мені відомо, вони провели навчання зараз поляками по захисту сувалського коридору, не тільки. Готується до того, що це може бути, це все прив'язано до подій в Україні. Mm -hmm. Якщо Росія зазнає невдач зараз і вони бачать, що є слабкий фланг там в країнах Балтії, вони можуть скористатися для того, щоб для себе покращити якусь переговорну позицію. Тобто вони створять ще одну кризу і відповідно скажуть, давайте з нами домовлятися. То Не пожди боюся про... Олімпійських ігор. Під Олімпійські ігор Путін завжди створював там. Є інші кризи. Загрози. Там є інші загрози, тому що. Є такі підстави вважати, що під ці Олімпійські ігри Росія може, скажімо, надихати і підтримувати певні терористичні організації для вчинення терактів безпосередньо Франції, угу. і цей сценарій він реально розглядається, тому що вони зараз так, французи, дуже злі на, на французів і на Макроні. Так, Я так. думаю, що франц... французи прекрасно розуміють, до чого йдеться, і тому, мабуть, Макрон такі заяви робить про те, ну, що це не треба Він далі забувати грати. про саміт миру, все-таки і до цього теж відповідні дії відбуваються на фронті. Пасибі вам величезне, пане Олександр. Олександр Бусієнко, військовий експерт, проставляв крапки над і цього тижня, того, що відбувалося на фронті цього тижня. За що ми вам дякуємо.